Ми знаходимося у селі Гаврилівка, біля пам'ятника визволителям села в роки Великої Вітчизняної війни. Ми ведемо розмову з учителем історії Мірошніченком Сергієм Вікторовичем. Сергій Вікторович, розкажіть, будь ласка, як в селі шанують пам'ять полеглих? Що ви взагалі можете розповісти про ті буремні роки? Взагалі, село Гаврилівку визволили в 1943 році. Бої були надзвичайно жорстокими. Село декілька разів переходило з рук в руки. Нас навіть за даними книги пам'яті по Харківській області, цифри, які приводяться у цій книгі, вони теж надзвичайно яскраво свідчать про те, які жорстокі бої були за це село. Так, за визволення села полегло 69 чоловік. Але тільки 31 із них відомі. От в даному випадку і перед вами могила цих людей, імена яких були встановлені. Над цим працювала школа в свій час довгі роки, встановлювала імена загиблих воїнів. Дуже часто сюди приїжджали в свій час родичі загиблих на вшанування пам'яті своїх дідів, батьків, прадідів. І зараз продовжується ця робота в цьому ж напрямку. Я думаю, що найближчим часом школа теж прийме надзвичайно активну участь в тому, щоб в школі знову відновити той куточок бойової слави, який зараз знаходиться на стадії реконструкції. Саме село і сам пам'ятник, він, я думаю, надзвичайно теж яскраво свідчить про встановлення сільської ради населення. Ви бачите, як він ухожений, який він красивий, охайний. Люди завжди сюди йдуть у дні свят для того, щоб пом'янути тих, хто віддав життя за визволення їхнього села, за визволення нашого краю від фашистських загарбників. Дякуємо вам за змістовну розповідь. Дякуємо за те, що ви шануєте пам'ять полеглих. Я гадаю, так і повинно бути.